пока мы добрались, уже было темно. Вот, мы обошли все это побережье, нашли место, где они были, но это место уже замерзло. Поки ми добралися, вже було темно. Ми обійшли все узбережжя, знайшли місце, де вони були. Це місце вже замерзло. Вони до останнього знаходяться на воді, поки є вода. Тобто і видно було посередині річки коло, де вони знаходились, харчувалися. Це місце вже замерзло, мабуть, вони або сховалися. І ми поїхали звідти не з чим, по суті. І ми уїхали оттуда ні з чим, по суті. Перед від'їздом чоловік домовився з місцевими жителями, якщо лебеді повернуться, щоб йому зателефонували. Вони позвонили нам, хоча ми були вже готові їхати. І сказала вона, що, напевно, вони полетіли, вже їх немає.